Так повелося, що у нас в Україні змінюються 4 пори року. Це зима, весна, літо та осінь. Сьогодні ми з вами помандруємо, не залишаючи своєї кімнати. За вікном весна. Подивіться, як гарно і зелено. На деревах з'являються квіти, на землі зелена травичка, усе зеленіє, розквітає і радіє теплому сонечку. Далі подорожуємо до теплого літа, де сонце дуже сильно пригріває землю, вода стає теплою, а на деревах з'являються фрукти та на кущах ягоди. За гарячим літом настає осінь. Вона фарбує усе навкруги різнобарвними фарбами. Стає прохолодніше, часто йдуть дощі і все навкруги, наче потихеньку засинає. Подорожуємо далі, і це красуня зима, яка стоїть білосніжна, вкрита пухким м'якеньким снігом. Узимку йде сніжок, який вкриває дахи будинків, дерева та просто землю м'яким пухнастим білим килимом. Взимку буває дуже холодно, тому люди одягаються тепло, щоб можна було піти та погуляти на свіжому повітрі. А от розваг узимку безліч, і ви це пам'ятаєте з минулих занять. Деякі звірі сплять, бо їм нема чого їсти, а деякі пристосувались до зими або ж зробили запаси на зиму. І тепер спокійно проводять час у своїх домівках. Ще не менш важливим є те, що день короткий, а ніч стає довшою. А тепер давайте пограємо у гру «Яка це погода?». Це сонце. А значить, погода яка? Правильно, сонячна. А тут хмарка закриває сонце. Це яка погода? Хмарна. Якщо йде дощик, то яка погода? Молодці, дощова. А якщо йде сніг, то погода яка? Правильно, сніжна. Дме вітер. Яка погода? Молодці, вітряна. Ось такі різні погоди у нас бувають узимку, але кожна чудова по-своєму. Дякую за увагу. До побачення!